Команди грають у спорткомплексі Тернопільського економічного університету. Сьогодні їхній другий матч. Галичанка у червоній формі, Орбіта у блакитній. Після першої партії лідирують тернополянки. Суперниць вони обіграли з рахунком 25-16. З такою ж кількістю очок 25-16 галичанка перемагає у другій партії. Зараз це триває, як я казав, попередній етап, тобто ще є три тури. І на основі закінчення попереднього етапу визначається фінальна четвірка. І тоді вже команди розподіляються згідно зайнятих місць по попередньому етапу. Взагалі будуть два тури в фінальному етапі, тобто команда, яка посяде перше-друге місце, приймає в себе два фінальних тури. В останній партії рахунок відкриває Орбіта. Втім, до завершення лідирує галичанка і у третій партії знову набирає 25 очок. У запорізької команди 18. Відтак, з рахунком 3-0 перемогла тернопільська команда «Галичанка ТНЕУ». Ми дуже ретельно готувалися до цієї зустрічі, до цього поєдинку. Запоріжжя – дуже хороший колектив і, можна сказати, конкурент наш найближчий. І ми виконали всі завдання тренера. Ми зіграли намного ще хуже, ніж вчора. Ми зіграли набагато гірше, ніж вчора. У всіх елементах команда не показала того рівня, на який вона здатна. Звідси і різниця в рахунку. Є над чим працювати, особливо це характер. В спорті дуже важливий психологічний фактор. В спорті дуже важливий психологічний фактор. Анастасія Чичкова, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.